Подяки Богові за все. Дорогі, хто пам'ятає, про що ми говорили минулої неділі? Про що? Про Ісуса? Про сіль, да? Про сіль там було одне речення чи два. Але запам'яталося. Про церкву. Що ми казали про церкву? Церква повинна бути якою? Діючою, да? Солити, світити, робити все, що від нас залежне, щоб цей світ, він змінювався. Сьогодні я хочу продовжити цю тему. І тоді говорив про діяльність церкви, а сьогодні я хочу говорити про бездіяльність. Ми не завжди звертаємо на це увагу, ми не завжди до кінця розуміємо, наскільки це важливо для Бога і наскільки це важливо для нас, щоб ходити в Божій святості, щоб жити в мирі з Богом, щоб бути достатньо слухняними, щоб відповідати на всі його запити в наше життя, і щоб ми були достатньо швидкими, щоб виповнити його волю відносно нашого життя. І так важливо, щоб ми дійсно були, орієнтувалися на Бога. Знаєте, суспільство, воно наскільки сьогодні інколи зіпсоване, що воно орієнтує нас більше на заробляти гроші, бути такими, знаєте, самодовольними, самозабезпеченими і таке інше. Але Бог завжди хоче, щоб ми залежали від кого? Від Нього. І тому залежність від Бога – це норма християнського життя. І Бог дійсно хоче це бачити в житті церкви. І завжди, коли ми говоримо про гріх, перш за все виникають якісь такі гріхи, знаєте, особливо такі, ну, нам кажеться, що вони особливо такі сильні. От на ці гріхи треба звертати, особливо релігійні церкви, вони кажуть, що десь так, не кажуть, але так думають десь. Якщо в тебе нема гріха блудачі, то в тебе все нормально в житті. Але є куча гріхів, котрі сьогодні також віддаляють нас від Бога. І так важливо, щоб ми розуміли це, і щоб ми орієнтувалися в цьому, щоб ми дійсно відповідали запитанням Бога відносно нашого життя, щоб ми були такими, як Він бачить сьогодні церкву. Не такою, як ми її бачимо, не такою, як нам хотілося би її бачити, а саме, якою Він хоче бачити свою церкву. І перш за все, я вірю, що Бог хоче бачити свою церкву в ділі. Не в безділі, бездіяльності, але в дії, щоб дійсно церква, вона працювала на Царство Боже, працювала на те, щоб Царство Боже, воно ширилось і розповсюджувалось по всій землі.
І я думаю, саме для цього Бог і розсіяв сьогодні українців, щоб через українців, через віруючих українців дійсно розповсюджувати Царство Боже якомога далі. І я вірю, що саме церкви, котрі сьогодні збудовані з тих людей, хто виїхав в Європі і інших країнах, я вірю, що Бог через ці церкви буде також діяти на те, щоб християнство сьогодні ожило, щоб християнство сьогодні дійсно почало діяти, протидіяти гріхові, протидіяти тим нападкам диявола, тим планам диявола, котрі він сьогодні має відносно всього світу. І тому дуже важливо, щоб віруючі люди також розуміли це і відповідали цим Божим бажанням і робили все, щоб це дійсно відбувалося. Як я вже сказав, ми знаємо багато гріхів, ми знаємо, що таке гріх до смерті, ми знаємо, що таке непрощений гріх. І Біблія багато говорить про гріх. Однак Біблія, вона також вчить нас і таким речам. Біблія багато говорить про те, які дії відносяться до гріховної поведінки. Але вона також говорить про те, що бездіяльність також є гріхом. Дивіться, що пише послання Іакова, 4 розділ, 17 віршом. Якщо є українська, будь ласка, дайте нам українську. Іакова, 4 розділ, 17 вірш. І так, хто розуміє робити добро і не робить, тому що? Тому що? Тому що? Важливо, щоб ми це запам'ятали. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. І можливо, ми рахуємо, що ми достатньо святі люди, достатньо зрілі люди, що ми робимо все добре тільки і не робимо ніяких гріхів. Але якщо ми сидимо і задовольняємось тим, що ми такі хороші, то ми повинні зрозуміти, що це вже є гріхом, і Біблія про це говорить. Хто розуміє чинити добро і не чинить, той тому гріх. Тому, дивлячись на цей вірш, ми можемо зрозуміти, що зробити такі навіть заключення, що гріх має місце не тільки тоді, коли звершується щось таке погане, але й тоді, коли по нерадивості ми не робимо благого, ми не робимо доброго, і це також є гріхом. І якщо в першому случаї гріх – це якесь гріховне діяння, то в другому це бездіяльність, яка теж є гріхом. Таким чином, небрежне відношення може бути гріхом в нашому житті. Що говорить Біблія про бездіяльність? Єзекіля, 16 розділ, 49 віршом. Єзекіля, 16 розділ. 49-м віршом. Ось оце була провина твоєї сестри Содоми, пиха
ситність їжі та приспокійний спокій були в неї та в її дочок, а руки в богого та бідного вона не зміцняла. Що ми бачимо в цьому віршу? В чому було гріховне состояння, що Бога достало більш за все в Содомі? Нам хотілося, щоб це було те, про що ми зразу подумали, да? Дивіться, що говорить словар «даля» відносно слова «праздність». Гуляючи, шатаючи, без діла, нічим не зайнятий або нічим не займаючися, шатун, баклушник, лінивий. Словар Ожегова також говорить про нічим не зайнятий, без діла, без полезних занять, праздна життя, праздно проводить время, безцельний, пустой. Слово пресыщение в словаре Ожегова определено как получить что-то или насладиться чем-то до полного удовлетворения сверх меры. Пример с развлечениями. Библия говорит, что дуже великі наказання, покарання чекають тих, хто грішить гріхом небрежності або небреження, недбалість. Город Мироз був проклятий за те, що ж люди, які жили в ньому, не прийшли на допомогу Господу. Книга Судді, 5 розділ, 23 вірш. Книга Судді, 5 розділ, 23 вірш. Книга Судді, 5 розділ, 23 вірш. Прокляніть Мироза, каже ангел Господній, проклясти, прокляніть його мешканців, бо вони не прийшли Господові на поміч, Господові на поміч з хоробрими. Ми бачимо, що інколи Бог звертається також до своєї церкви за допомогою. Бо Біблія говорить, що церква – це тіло Христове на землі. А що таке тіло? Тіло – це вуста, котрі звертаються. Тіло – це руки, котрі допомагають. Це ноги, благовістя, коли люди йдуть і проповідують слово. Це коли руки ложать на больних, щоб вони були здорові. І таке інше. Бог постійно потребує допомоги від своєї церкви, тому що церква є його тіло на цій землі. І коли тіло, воно не приходить на допомогу, коли тіло, воно бездійне, коли тіло, воно, знаєте, задовольняється лише своїми потребами, то не є те, що дійсно
є по серцю Богові. Перше послання до Коринфянам. Коринтян, 16 розділ, 22 вірш. Перше послання до Коринтян, 16 розділ, 22 вірш. Павел пише такі слова. Як хто не любить Господа, анафема на нього, мараната. Дуже такі, знаєте, конкретні слова, конкретний такий приговор. Також давайте подивимося Матфія, 25 розділ, 41-46 вірші. Євангеліє від Матфія, 25 розділ, 41-46 вірші. Тоді каже і тим, що ліворуч, ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволові, ангелам його. Бо голодував я, ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і не навідались до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи, Господи, коли ми бачили тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і тоді не послужили. А він відповість їм, істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх братів найменших, мені також ви того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники – на життя вічне. І так ми бачимо, що Бог дуже конкретний в цих речах. І він каже, прийде час, коли ми предстанемо перед Богом. Хтось буде стояти по ліву сторону, хтось буде стояти по праву сторону. І кожен з нас буде мати приговор від Бога за ті дії, котрі відбувалися сьогодні і відбуваються сьогодні в нашому житті. Бог сьогодні дивиться на кожного з нас. Біблія каже, що про кожного з нас ведеться пам'ятна книга, і там все записано. Що ти робиш, як ти робиш. І дуже важливо, щоб ми сьогодні розуміли це. Я не говорю про те, щоб ми надіялися лише на наші діла і на наші дії, але я говорю про те, щоб ми були дійсно слухняними Богові і Його Слову. Бо це дуже важливо. Коли ми прислухаємось до Божого Слова, то ми йдемо по Божій волі. Ми звертаємося до Божого Слова, і Боже Слово коригує наше життя, підказуючи нам, що нам робити в тій чи іншій ситуації, як нам вести себе відносно того чи іншого. І це дуже важливо, щоб нам дійсно бути слухняними нашому живому діючому Богові. Особливо зараз, коли ми постійно потребуємо Його захисту, коли ми постійно потребуємо Його допомоги, так важливо, щоб ми були в Його волі, щоб ми робили те, що Богом є для кожного нашого життя. І замітьте, що Матфія, коли Бог звертається, він не говорить про якісь конкретні гріхи, да? Про якісь злодіяння по відношенню до братів, вольних, заключених, одиноких. Тут говориться про бездіяльність нашу відносно до них. Що ж робити? І так, гріх це не добре. Я вірю, що церква повинна дійсно зайняти свою позицію. Як ніколи, церква сьогодні повинна бути в дії. І слава Богу за те, що Бог поклав наше
життя, це бажання служити людям, котрі знаходяться сьогодні і є переселенцями в цьому місті, що Бог поклав в наше серце годувати бездомних людей. Дуже-дуже важливо, щоб це робило не 20-30 людей церкви, а щоб вся церква була задіяна в цьому процесі, кожен на своєму місці. Кожен робить працю там, де він є, тими дарами, якими Бог благословляє його, надихає його і таке інше. І християнину не можна бути такою, знаєте, сірою мишкою. Я вже говорив, що ми не можемо робити на роботі довгий час і дозволити, щоб ніхто не знав, що ми є віруючі люди. Бо то не є норма життя. Коли навіть наше життя без нашої промови в тому, що ми отакі віруючі там, і так далі, наше життя, воно повинно кричати за нас. Так? Наше відношення до тих чи інших речей, воно повинно в людей визивати якийсь інтерес і запитання. Слухай, чого ти такий? Ти не такий, як ми. Ти мислиш не так, ти дієш не так, ти висновки робиш не такі. Що з тобою не так? І тоді ти можеш говорити про те, що дійсно відбувається в твоєму житті, що ти знаєш Бога, Бог вчить тебе, Бог наставляє тебе, Бог підказує тобі, Бог керує тобою і таке інше. Дуже важливо, щоб саме через віруючих людей сьогодні був, знаєте, такий здоровий погляд на все, що відбувається в країні. На все, що відбувається в країні. Відносно тих самих меншин і таке інше. Віруючі, вони повинні задавати тон, вони повинні дійсно не мовчати, коли річ йде про гріх і конкретний гріх. І коли ми знаємо, що Біблія говорить, ми не можемо мовчати. Коли ти бачиш, що йде гріх і розложення суспільства, ти повинен реагувати на це. Ти повинен кричати до Бога, кричати про те, що так не повинно бути. Що Бог хоче змінити цю ситуацію і зробити так, щоб суспільство воно було здоровим. І дивіться, Перша апостольська церква, вона не була сірою мишкою. По-перше, про неї всі знали. Біблія говорить, навіть поважали, да? Вони були, церква була у людей на такому догоніння, до того, як почалися гоніння, Біблія говорить, що церква поважала. За те, що вони були в єдності, за те, що вони були разом, за те, що вони робили добру справу і таке інше. Церкву поважали. І коли церкву почали гнати, ми бачимо, що люди розсіялися по всьому світу, і вони також не мовчали. Кожен істинний християнин, він трудився, він був в Божому такому русі, він боровся з труднощами, котрі відбувалися в його житті, він перемагав ті труднощі, нікого не звинувачуючи, але просто йшов вперед з Божою допомогою. І саме так діяли також апостоли. Вони ходили по різним землям, да, і проповідували, незважаючи на ті трудності, котрі супроводжували їх. І ми бачимо, апостол Павло не раз був в таких серйозних передрягах, труднощах, але він ніколи не жалівся, але завжди дякував Богові за те, що Бог довіряє йому робити те, що він робив.
І зовсім недавно ми вспоминали цей вірш із Святого Письма, це Матфія 16 розділ 18 віршом. Матфія 16 розділ 18 вірш. Тож я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. І ми говорили, що пекельні ворота – це захисна споруда. Ми говорили про те, що церква, вона не повинна бути в захисті. А де вона повинна бути? Нападати? В наступі, да? Вона повинна діяти, вона повинна рухатись в тому напрямку, щоб перемогти всі ті речі, котрі диявол вигортає сьогодні на церкву, на людей. І тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що тактика церкви – це наступ. Коли ми дивимося історію, коли починався рух фашизму в Німеччині, там дуже велику роль відіграла церква, яка підтримала Гітлера в його ідеях, яка не протистояла, хтось промовчав, хтось підтримав, і таким чином з'явилося таке величезне горе для всього світу, і саме церква могла зупинити його. Бо церква надіялася, що Гітлер віддячив її, то він віддячив. Одних священників було забито, закатовано, інші були відправлені в концлагеря. І таким чином Гітлер віддячив церкві за їхню таку підтримку, да, або їхнє мовчання. Тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що церква повинна діяти. Коли президент Америки підтримав гомосексуалізм, лесбіянство, однополі браки, проституція, узаконення абортів, гомосексуалізму, і в цей час було прайм там на одному з центральних каналів показали, і в нас воно також було показано. Фільм, ви пам'ятаєте, мабуть, «Горбата гора», да? І був такий призив, і я пам'ятаю, навіть ми збирали підписи, звертаючись до президента, щоб цього кіно в нас не було, щоб його не показували в нашій країні. Але тільки деякі пастирі погодились написати такі письма, а інші казали, що ну, у нас немає ще такої проблеми, немає такої проблематики, щоб так прямо ми воювали з цим гріхом, у нас все добре. І знаєте, так дуже-дуже спокійно відреагували на ці такі загрози в суспільстві. І, може, ви пам'ятаєте, ми їздили в Київ, і з плакатами там стояли. І я був дуже здивований, що при тому, що в Києві куча церков, ми там не побачили київських пастирів і київських церков. Що там було, ну, буквально, може якась церква там, з якоїсь церкви були люди. А так 5-6 пастирів з усієї країни відреагували на ці речі. І це говорить про те, що церква поки інертна, вона просто йде по інерції.
І дуже важливо, щоб саме в цей час, коли ми маємо цю проблему в нашій країні, щоб церква сьогодні рухалась, щоб церква сьогодні відповідала на потреби, які є сьогодні в обществі, в суспільстві. Тому дуже важливо, щоб це дійсно було в наших серцях. Самі великі відкриття, які були, самі великі речі, котрі відбувалися, вони відбувалися завдяки людям, котрі неравнодушні, котрі не сидять на місці, котрі постійно шукають щось нове. Люди, які шукають щось важливе, щось необхідне. І ми сьогодні маємо Біблію. Ми маємо Біблію, яка переведена на кучу язиків, кучу мов. Завдяки тому, що хтось потурбувався про те, щоб, по-перше, ці Біблії були переведені на ту мову, на якій вони потім були розпечатані. І потім брати і розповсюджувати їх. Все це завдяки тому, що в світі є люди, котрі не сидять на місці, але котрі роблять працю Божу, відповідають запитам Божим в своєму житті. Тому все, що ми маємо сьогодні, все, що ми можемо зробити сьогодні в християнстві, це дуже-дуже важливо перед Богом. Повинно бути більше. Знаєте, ми можемо бути вдячні Богу за те, що є, але дуже важливо, щоб ми не зупинялись на тому, що є, а робили якомога більше. І щоб, знаєте, ми дійсно працювали в цьому напрямку. Бо Біблія говорить, що коли строїли скинію, в скині було три таких місця. Перше – це внешній двір. Ще раз. Зовнішній двір. Святилище і святе святих. Так от я вірю, що ми не повинні зупинятися на тому, щоб бути просто в зовнішньому дворі. Воно добре, гарно, красиво, десь торкається наше життя, але це не повинно залишатися назавжди. Ми повинні рухатися далі, щоб в твоєму серці було бажання, я хочу набагато більшого. Знаєте, щоб в твоєму серці завжди була спрага. Спрага на більше. Спрага отримати більше. Не просто пити воду, а напиватися водою. Другий стан ми сказали, це святилище. І після того, як ми знаходились якийсь час у зовнішньому дворі, приходить час спросити, а що є більше для мого життя? Господь, що в тебе є більше? Я хочу отримати більше. Я хочу бачити більше в своєму житті. І повинно бути саме більше. Більше, ніж просто прийти в церкву, посидіти в церкві, поспівати в церкві, помолитися в церкві, закінчилося служіння, розвернутися і піти. Але повинно бути ще якесь бажання в твоєму серці йти далі. Ну, треба дійсно йти в святилище. І третє – свята святих. Тому святилище – це ще не все. Але є ще більше. Є те, що дійсно не просто
виконання якихось правил в християнському житті. Я не умиляю, якби, коли ми відповідаємо заповідям і ходимо по ним. Але дуже важливо, щоб ми йшли далі. Із простого послуха виповнення дійсно жадаючого такого, коли в моєму серці є більше, ніж просто хочу пити, а хочу дійсно напитися. Ця спрага, ти можеш побачити людину, котра дійсно дуже хоче води. Да? Коли ти даєш пляшку, то по тому, як він відкручує бутилку, як він підносить, ти бачиш його бажання пити цю воду. Коли людина п'є, вона розливається, вона п'є, тому що йому мало, мало, мало і мало. Це дійсно таке состояння повинно бути в житті кожної віруючої людини, особливо в цей час, в якому ми живемо. Не просто п'юща людина, а людина, яка жадає більше, яка дійсно спрагла, яка дійсно хоче пити набагато більше. Послання Іакова, 3 розділ, 17 вірш. Послання Іакова, 3 розділ, 17 вірш. А мудрість, що походить згори, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, милосердна та добрих плодів повна, безстороння, нелицемірна. Безстороння – це безстрасна, повна милосердя, добрих плодов. Скажіть, яка різниця між послушна і послушлива? Як це українською? Слухняна і сверхслухняна. Я вважаю, що це, якщо ти розумієш, що ти воїн, да, то ти повинен робити, да? Але є трохи більше, ніж повинен. І це коли ти робиш, тому що тобі хочеться зробити набагато більше і краще. Те, що тобі сказали робити. З бажанням, з таким рвінням, ревністю. І в нас завжди є вибір тим, ким ми хочемо бути. Як часто ми розмінюємося на простоту життя, хоча є глибокі такі речі, в котрих Бог дійсно хоче вести нас, наповнювати нас, благословляти нас. Інколи ми, знаєте, молимось, але є набагато більше, є духовні дари, є прояви цих духовних дарів. Так важливо, щоб віруючі люди сьогодні мали ревність по тому, щоб не просто молитися, а мати відповіді від Бога, мати пророцтво від Бога, мати напрямки від Бога. Коли Бог говорить твоє життя, коли Бог використовує тебе, звертаючись до когось і таке інше. Такі важливі речі, котрі ми сьогодні можемо, знаєте, так із-за своєї недбалості пропускати в своєму житті. І, можливо, Бог хотів би керувати кимось, підказувати, говорити, як треба йти, яким чином повинно все відбуватися, але із-за того, що люди
не ревнують про те, щоб дійсно Бог мог використовувати їх для своєї слави, Бог не може передати ту чи іншу річ життя віруючих людей, котрі дійсно потребують цього. 1 Іоанна, 2 розділ. 1 Іоанна, 2 розділ, з 12 по 13 вірші. 1 Іоанна, 2 розділ, з 12 по 13. Перший Іоанна, другий розділ, 12 по 13 вірші. Пишу вам, дітоньки, бо ваші гріхи відпущені вам із-за Його імені. Пишу вам, батьки, бо ви впізнали того, хто спокон віку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Ми бачимо, що Іоанн звертається до нас, пише нам, говорячи про те, що ми можемо бути дітьми, можемо бути батьками, можемо бути юнаками. Хто ти сьогодні в духовному світі? Який сьогодні твій духовний вік, да. Якому ти віку відповідаєш дійсно? Ти ще дитина, чи ти вже юноша, чи ти вже батько? По зрілості, де ти знаходишся сьогодні? Так важливо, щоб ти міг розуміти сьогодні свій стан, щоб ти міг розуміти, де ти сьогодні є. Це дуже важливо. Якщо ітог твоєї віри – це лише перемога над гріхом, просто бути безгрішним, тоді ти ще дитина. Якщо ітоговий результат твого хождіння з Богом – це тільки спасіння, це також дитинство. Хватить просто намагатися бути спасеним. Ти нікого не можеш привести в Царство Боже, поки сам знаходишся в состоянні такого питаючогося втриматися в цьому житті. Повинно бути щось більше. Повинно бути пізнання Бога як батька. Тоді дійсно батьківство приходить в твоє життя. І так, яким чином церква може себе проявляти сьогодні в дії? Ну, ми бачимо сьогодні невіруючі діти роблять різні речі. Хтось вміє співати, він виходить на вулиці, співає, збирає кошти, переводить їх там на байрактари, ще на якісь речі. Ми бачимо сьогодні інших дітей, котрі добре малюють, чи роблять ще якісь речі, і таким чином роблять якусь працю. Як церква може сьогодні, що вона може робити сьогодні? Церква сьогодні може надихати інших, бути людиною, котра несе мир, спокій, Божий спокій, Божий мир. І коли ми дійсно спілкуємося з людьми, коли ми свідчимо їм про те, що є живий Бог, коли ми свідчимо про те, що Бог зробив в нашому житті, як Бог відповідав в нашому житті, і як Боже благословіння воно виливалося на наше життя, це торкається людей, котрі слухають нас, це торкається людей, котрі ніколи не стикалися з цим, і для них це дійсно є щось особливим, і коли вони приймають це, ми бачимо, як Бог наповнює їхнє життя, як Бог починає відповідати на їхні потреби. І це теж наша праця, це наша духовна праця, в котрій ми можемо йти далі, в котрій ми можемо дійсно бути благословення для інших.
Я чув, як одну історію. Одна жінка була наркоманкою, вона боліла ВІЧ-інфекцією. Прийшла в церкву, на сповідь і запитала, що привело тебе в церкву. І вона каже, що я стояла з подругою, чекала клієнта, були проститутками. Зупинився джип, звідти вийшов мужик з бородою. Каже, він дав кожній з нас по Євангелії. І каже, якщо буде час, прочитайте. І поїхав. І жінка каже, я положила цю книжку і забула за неї. Але однажды, коли почалися ломки в моєму житті, я дотягнулася до цієї книжки, почала її читати, і каже, Бог торкнувся мене. Я, каже, почала плакати, і я перестала, каже, колотися, в мене пішли ломки, я вийшла заміж, родила здорову дитину, і закінчила інститут, отримала образування, освіту. І таким чином Бог торкнувся. Тобто небайдужа людина, котра проїжджала на машині, побачила цих людей, вийшла, не полінилася, вийшла, дала ці книжки. Він не почав розповідати їм, що вони неправильно роблять, що знаходяться там, що чекають клієнта і так далі. Він просто положив ці книжки і каже, почитайте, як буде час. І я впевнений, що він продовжував молитися за цих людей, щоб Бог Духом Святим через Слово Своє що зробив в житті цих людей. І ми бачимо, як результат. Можливо, він навіть не знає про цю жінку, не знає, що відбулося в її житті. Але він свого часу через послання Бога, да, я впевнений, що Бог торкнувся його, сказав йому зупинитися, сказав йому дати це слово. І саме його послуг, його бажання щось робити в духовному світі, щось перемагати в духовному світі, зробило переміни в житті цієї жіночки. І вона дійсно мала Боже благословіння в своєму житті. Таким чином ми можемо збавитися від бездії і дійсно щось робити в Царстві Божому. І сьогодні, як я вже сказав, ми можемо десь зупинятися на чомусь і казати, що от ми кормимо там тисячу людей, 2000 людей там і таке інше. Але так важливо, щоб ми робили все, що Бог хоче, щоб ми робили. Щоб бездія ніколи не торкалася нашого життя. Псалом 45, 11 віршом. Псалом 45, 11 віршом. Псалом 45. Слухай, дочко, глянь, прихили твоє ухо і забудь твій народ і батька твого. Інший це який? 46, 11? Воно 46, 11. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Інколи нам треба зупинитися, пізнати, хто такий Бог. Бо інколи ми вважаємо, що Бог теж такий інертний. Получається щось робити, робить, не получається, не робить.
так, знаєте, живе своїм життям. Але я вірю, що Бог постійно, постійно знаходиться в дії, і бажаю, щоб його церква, вона також була постійно в дії. Тож давайте зупинимося, пізнаємо, хто є Бог. Чи ми віримо в такого Бога, котрий відкриває себе своєму народові? Чи ми віримо, що сьогодні Бог говорить до нас? Чи ми розуміємо, що ми або чуємо Його, або не чуємо, або відповідаємо на Його бажання серця, або не відповідаємо? Так важливо, щоб ми розуміли, хто ми є сьогодні в Ісусі Христі. Щоб ми не спізнилися, але щоб ми спішили йти далі, далі, щоб Бог міг використовувати нас для своєї слави. Тому, підводячи ітог цієї теми, можна зробити такі висновки. Просто виповнювати правила, просто посещати церкву, просто старатися для інших, щоб люди бачили, що ми десь щось робимо і так далі. Десь одягати маски, улыбатися, робити вигляд, знаєте, що у нас все добре, все хорошо. Це Біблія називає фарисейство. І Матфія, 5 розділ, 20 віршом, написано так. Матфія, 5 розділ, 20 віршом. «Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не війдете в Царство Небесне». Якщо ви не перевершите праведності книжників, фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Тому на початку цього года, року, так важливо, щоб ми десь проаналізували рік, котрий завершився, і що ми покаялися в тому, чого ми не зробили. Ми багато зробили в тому році. Але якщо добре проаналізувати, то ми могли би зробити набагато більше. І дуже важливо, щоб ми завжди пильнували про те, щоб не пропустити можливостей, котрі Бог дає в наше життя. А Бог постійно дає такі можливості в наше життя. Бог постійно дає щось робити більше, щось робити краще, торкнутися більше людей, мати більш качественну можливість, щоб робити те чи інше. З більшою любов'ю, з більшим натхненням, з більшим бажанням, щоб ревність вона просто з'їдала нас, як говорить Біблія. Да? Апостол Павло каже, ревність по Богу, вона з'їдає мене. І так, так важливо, щоб ця ревність постійно була в нашому житті. Це бажання було робити більше, більше і більше. Не бути людьми, котрі, знаєте, просто відсиджуються в церкві. Зараз не час. Не час відсиджуватись, а час діяти, час іти вперед, час перемагати, час чекати Божої перемоги, час молитися. Молитися якомога більше. Знаєте, я свідчив, був на ретриті, свідчив про те, що робить молитва в нашому місті. І дійсно, це щось величне, це щось дійсно велике, коли церкві піднялися, коли церкви стоять сьогодні і досі стоять в тому, щоб молитися, щоб піднімати свої голоса за місто, за країну і так далі. І так важливо, щоб ми в цьому не опускали рук, а щоб ми двигались далі і робили все те, що Бог хоче бачити в нашому житті. Давайте ми піднімемося. Я хотів би з вами помолитися сьогодні.
Я вірю, що Бог торкався вас через своє слово. Я вірю, що Бог десь говорив ваше серце. Можливо, Бог торкався і десь, знаєте, на чомусь наголошував у вашому житті. Можливо, ви вспомнили, як Бог торкався вашого життя, але ви не пішли тим шляхом, котрий Бог давав ваше серце. Можливо, щось не дозволило вам відповісти на Божий призив, Боже бажання в вашому житті зробити щось набагато більше. Але так важливо, щоб ми розуміли, що Бог продовжує стукати в наше життя. Бог продовжує нагадувати нам про себе. Бог продовжує бути благословенням для нашого життя. І тому так важливо, щоб ми постійно були в пошуку. В пошуку того, Боже, а що я можу зробити більше? Боже, а що я можу зробити краще? А яким чином я можу зробити те чи інше? Бог, підскажи мені. Допоможи мені в цій сфері. Я хочу робити для Тебе більше, якомога більше. Боже, ми щиро дякуємо Тобі за цю можливість бути разом, слухати Твоє Слово. Господь, ми знаємо, що Ти сьогодні звертаєшся до своєї церкви і бажаєш, щоб церква сьогодні не сиділа на місці, а щоб церква робила сьогодні якомога більше. Я знаю, що Ти торкаєшся церкви, яка робить вже щось, з бажанням, щоб вона зробила більше. Я вірю, що Ти завжди даєш допомогу, даєш сили, даєш можливості. Зовсім недавно ми не розуміли, де брати продукти. Сьогодні Господь Ти дав нам можливість брати скільки захочемо. Господь, Ти даєш ці можливості, говориш про те, що би ми не робили, Ти завжди з нами і допомагаєш нам. Боже, благослови нас, щоб ми не зупинялися на тому, що вже маємо, але щоб ми йшли далі. Господь, нехай якомога більше людей цієї церкви пізнають, як важливо двигатися далі. Нехай якомога більше людей цієї церкви будуть захоплені, Господь, бажанням працювати в духовному світі, Господь, діючи по тому, як Ти, Господь, говориш в наше життя. Боже, дай нам бути людьми, котрі не зациклюються на своєму житті, на своєму достатку, але дивляться навколо і допомагають звершити те чи інше, щоб перемогти в житті людей, котрі сьогодні борються. Боже, благослови нас сьогодні, щоб ми завжди були в Твоєму полум'ї, щоб ми горіли Тобою, щоб ми горіли Твоїми ідеями, щоб ми були захоплені, Господь, тим, чим захоплений Ти. Боже, ми просимо Тебе, щоб ми, як Христові, Боже, відповідали цьому і дійсно мали Твоє серце, Твоє бажання і слідкували за Тобою, Господь, щоб виповнити Твою волю відносно нашого життя, відносно нашої церкви. Боже, благослови нас, щоб ми не пасли останніх, але завжди були попереду для того, щоб, Господь, робити все те, що Ти кладеш в наше серце, і бути благословенням для інших. Боже, наповни нас ще більшою любов'ю, щоб ми служили людям з бажанням, Господь, якомога більше принести благословіння в їхнє життя. Господь, відкривай нам, відчиняй для нас, Господь, більше можливостей. Показуй нам на це, Господь. Піднімай людей, котрі зможуть бути частиною цієї праці. І, Господь, дай нам дійсно відповідати часу, відповідати тим визовам, котрі є сьогодні в суспільстві, і бути людьми, котрі закривають ці речі і відповідають на запити людей, котрі сьогодні потребують Твоєї допомоги. Благослови нас, Боже.
Ми хочемо сьогодні робити якомога більше. Для того, щоб Твоє царство, воно ширилось і розповсюджувалось по всій землі. Благослови нас і ще раз благослови. Дай нам бути дійсно гарячими, віруючими людьми. Щоб ми не застигли на місці, щоб ми не зупинилися, але діяли далі, щоб царство Твоє, воно розповсюджувалось. Прослався в нашому житті, возвелиться великий царю, а ми за все вдячні Тобі. Отець, Син та Дух Святий, весь народ сказав. Амінь. Дорогенькі, я хотів би звернутися до тих, хто сьогодні перший раз, можливо, другий чи третій, але ви ще не зверталися до Бога в молитві каяття. Якщо ви є сьогодні на цьому місці, так важливо вийти сьогодні наперед, щоб разом з вами ми могли звершити цю молитву, таку важливу, необхідну молитву в нашому житті. Молитва, котра дійсно міняє наше життя, змінює наше відношення один до одного, відношення до свого життя, до людей, котрі знаходяться поряд з тобою. Бог все міняє, Бог все змінює. Змінює на добро, змінює на те, щоб дійсно наше життя, воно було благословенне. Тому якщо ви є, і ви хотіли би, щоб молилися разом з вами, молитву каяття, будь ласка, поспішіть сюди наперед, щоб ми разом. Дякуємо Господу за вас. Дякуємо Богові за вас. Якщо ви є ще в залі, ви хотіли би звершити таку молитву, поспішіть, ми чекаємо вас. Хотіли би молитися разом з вами. Ми також звертаємося до тих, хто дивиться нас онлайн. Ми також запрошуємо вас до цієї молитви. Просимо, щоб ви також, якщо в вашому серці є це бажання, повторювали цю молитву разом з нами. І щоб Бог торкнувся вас там, де ви є. Слава Богу за вас, слава Богу за вас. Ми зараз будемо молитися. Я прошу, щоб ви закрили ваші очі і повторювали цю молитву за мною. Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні на цьому місці, за те, що торкнувся мого серця. Я прошу Тебе, прости мене, очисти, святи моє серце, війди в моє життя і зміни його. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти прощаєш мої гріхи, очищаєш моє серце, одягаєш мене в одежу праведності та дариш мені дар спасіння. Дякую Тобі, Господь, за все, що Ти робиш в моєму житті. Прошу, благослови мою сім'ю, домівку. Нехай в усьому, Господь, буде Твоя благодать. Величний Царю, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Слава Богу за вас. Ми хотіли би церкві помолитися за вас, щоб Боже благословіння, воно було на вашому житті. Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі за наших друзів. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні торкнувся їхнього життя. Ми дякуємо за те, що, Господь, Твій мир, Господь, Твоя радість, вона сьогодні присутня в їхньому житті. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти дав їм свій спокій, щоб Ти дав їм, Господь, свою радість, наповни їх своїм миром, котрий приходить від Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, щоб Твоє благословіння покрило їхнє життя, Господь. Ми просимо, щоб радість від Тебе, вона наповнила їх в ім'я Ісуса. Прослався в їхніх сім'ях, в їхніх домівках, нехай в усьому буде дійсно Твоє благословіння в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Алілюя. Поздравляємо вас цим чудовим днем, днем народження в Господі. Просимо, поверніться до тих, хто стоїть за вами, прийміть наші поздоровлення. І нехай Божа благодать, вона супроводжує вас по життю.
Ми також звертаємося до тих, хто сьогодні повторював молитву в онлайн-режимі. Ми говоримо до вас, що вам потрібно бути частиною якоїсь церкви. Знайдіть церкву, щоб ви могли бути частиною церкви. Церква – це дуже важливо для того, щоб нам зростати, для того, щоб нам більше пізнавати Бога, пізнавати Його любов і взагалі мати друзів, віруючих друзів, котрі завжди будуть поряд, коли в вашому серці буде бажання, щоб була допомога від Господа. Бог допомагає через своїх синів та дочок. Хай Бог рясно вас поблагословить. Слава Богу! За перемогу!